благодійники, це «Промені добра» і «Шпиталь Майдан». Сьогодні ми з ними зв'язувалися і сказали, що в них є резервних 4 місця. Там взагалі 106 чоловік відпочивають бійців. І якщо є зараз бажаючі терміново виїхати до 22 числа, то, будь ласка, можете звернутися на мій номер телефону 095-861-2898 і вже завтра виїхати на гарний відпочинок до Одеси. А наступна хвиля відпочинку для наших хлопців, як я і говорила, планується з 22 числа. Все буде залежати від того, чи знайдуться ще доброчинці, благодійники на забезпечення їх харчуванням. Якщо все вдасться, то я думаю, з 22 числа, дасть Бог, ми відправимо наступну нашу хвилю наших хлопців на відпочинок, наголошую, на безкоштовний відпочинок з проживанням і харчуванням, з анімацією і з психологами, з масажистами. Там, в принципі, умови в них дуже гарні.